вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що цей день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють зірки на наступний день – 8 серпня. Овни, ваш винахідливий розум допоможе уникнути ризику в різних справах. Присвятіть нинішній день плануванням. Тільці, хороший в усіх відношеннях день. Рішуче беріться за роботу, і ви зможете успішно наповнити її новим змістом і завершити. Близнюки, не йдіть сьогодні звичайним шляхом, на свій страх і ризик. Прислухайтесь до порад близьких і добре зважте усі наслідки. Раки, ймовірні невеликі проблеми з далекими родичами. Якщо все вирішиться позитивно, ви зможете діяти добре та бути у гарному настрої. Леви, почніть сьогоднішній день з посмішки і проживіть у передчутті дива. Дозвольте собі романтичні зустрічі, побачення та спілкування з природою. Діви, сприятливий день для втілення різних задумів у життя. Не виключено, що вам вдасться реально поліпшити фінансове становище. Терези, на жаль, сьогодні вірогідні дрібні непорозуміння, що виникли через необачні висловлювання або хибно витлумачені обіцянки. Скорпіони – сприятливий день для натхнення і перемоги над собою. Ваша творчість може реально принести вагомий додатковий прибуток. Стрільці – прекрасний літній день і делікатна увага приємного супутника або супутниці – це саме те, чого вам бракує сьогодні і зараз. Козероги, зірки рекомендують приділити увагу зміцненню власного здоров'я та здоров'я близьких людей. Нехай робота зачекає. Водолії, зверніть увагу на своє здоров'я. Не слід забувати про режим дня. Бурхливий прояв емоцій може тільки погіршити становище. Риби, зберігайте рівні стосунки з оточенням. Незабаром їх підтримка допоможе зблиском вирішити поставлені перед вами завдання. А прощаючись, я хочу побажати, щоб новий день наповнив ваше життя тільки приємними та позитивними моментами. Більше часу проводьте на свіжому повітрі та частіше посміхайтесь. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».